За збереження історичної спадщини проголосували напередодні у Київраді. Депутати ухвалили у першому читанні проект музею на Поштовій площі, де вже третій рік тривають розкопки стародавньої вулиці часів Київської Русі. За голосуванням спостерігали понад 150 небайдужих. Докладніше Катерина Сривкова. Ось дивіться набір тих знаменитих княжих печаток, які ми знайшли на Поштовій площі. Ці знахідки далеко не поодинокі. Скільки артефактів ще й досі лежать у землі і яку вони мають цінність, учені можуть лише припустити. Наразі ж розкопки заморожені. Тисячі знахідок. Коли ми виймаємо із землі, наприклад, ці стрілки, його треба почистити, його треба помити. Більше того, треба законсервувати. Консервацію артефактів мають проводити у спеціальних лабораторіях, яких наразі в Україні немає. Археологи кажуть, після консервації цінні знахідки варто повернути на свої місця, бо це допоможе відтворити автентичну картину давньої вулиці часів Київської Русі. Музеї на місці розкопок сьогодні стають таким місцем. Кожен, хто прийде в цей музей, може побачити об'єктивну історію. Тобто, як стояв цей будинок, як проходила вулиця. Як виглядала берегова лінія? Історики провели дослідження, аби довести, що територія сучасної Поштової площі дійсно має стосунок до подій Хрещення Русі. Здесь була така затока Почайни, таке більш тихе місце напроти Рождественської церкви. І тому, по мнению істориків, іменно здесь, от в эту тихую воду, могли заходити київляни. Активісти наголошують, музей має бути на історичному місці. Вот эту древнюю улицу, ну, ее не имеет смысл переносить куда-то в другое место города, потому что она важна именно здесь, она аутентична именно здесь. Проект музею ухвалили у першому читанні одноголосно. За голосуванням стежили понад 150 небайдужих. Мені дуже важливо, щоб історія Києва була збережена, тому що ми повинні берегти наше місто. Це перемога, і ми довго йшли до цього. Це був тільки перший крок. Проект, що будуть допрацьовувати. За словами столичних депутатів, спершу необхідно укріпити підземелля, налагодити відведення ґрунтових вод та створити спеціальну лабораторію для консервації артефактів. І тільки після цього говоритимуть про створення музею. Катерина Сирокова, Андрій Ярковий, Вадим Свиридонов, Василь Мановщиков. Новини, телеканал Інтер.